Пхукет – це не тільки пляжі та тусовки. Тут є місця, які варто побачити хоча б раз у житті. Від величного Біг-Будди з панорамним видом на острів до стародавнього храму Wat Chalong, де місцеві моляться за удачу. А ще атмосферний Пхукет Таун, де історія зустрічається з сучасністю. Сьогодні я покажу 3 найцікавіші локації на Пхукеті, які, на мою думку, справді варто відвідати. Тож, давайте розпочинати. Ну і розпочнемо ми наш огляд з храму Біг-Будди. Сам храм Біг-Будда, він є розташований на вершині пагорбу Накерт, висота якого є 400 метрів. І за рахунок цього звідси відкривається такий от чудовий вигляд на Андаманське море, залив і на саме місто Пхукет Таун. Ну а вертаючись до самого Будди, розпочався він будуватися ще у 2004 році і будується він виключно на пожертви людей. Висота цього Біг-Будди є 45 метрів. І це робить його 3-ю найвищою статуєю в Таїланді. Ще є такий цікавий момент на рахунок, з чого побудована сама статуя. Звичайно, вся основа є залита бетоном, а оздоблений він є білим бірманським мармуром. Всередину самого храму зайти не можна, оскільки ще досі триває будівництво. А ще на рахунок такої особливості, я не знаю, чи це особливість конкретно цього типу мармуру, про білого бірманського мармуру чи як, але зараз є полудень, сонце в зеніті, максимально тепло, і ти торкаєшся цього мармуру, він холодний, він не нагрівається. Цікаво. Ну а позаду мене знаходиться 12-метрова така от статуя золотого Будди, чи то й латунного, не знаю як. З чого він насправді зроблений, але це є така статуя, яка присвячена королеві Сікеріт. Також існує тут така древня легенда, що колись на цьому пагорбі давним-давно жив змій Нага, і за рахунок цього це місце мало якусь особливу енергію. І тепер це місце вважається місцем сили. Що ще варто відмітити, що вхід в храм є абсолютно безкоштовний, але зрештою ви можете здійснити пожертвування для продовження будівництва цього храму, оскільки воно ще досі триває. Так як я згадував, ви можете придбати тут якийсь сувенір, ви можете купити кусочок того ж самого білого мармуру бірманського, про який я згадував. Тож це цілком на ваше рішення. Тож, придбали кусочок мармуру, зараз напишемо там сюди своє побажання, і воно буде, мабуть, увіковічене, швидше за все, так як я питався, на цій статуї, на одній з цих колон. Також в цьому храмі є монахи, які вам можуть зав'язати такий браслетик на руку. Це на благословення, на удачу. Я вже дістався на другий поінт нашого огляду. Це є храм Wat Chalong. Це є найбільший, найкрасивіший, такий наймасштабніший храм, мабуть, на всьому Пхукеті. І він самий такий відвідувальний всіма туристами. Загалом це такий великий храмовий комплекс, де є велика кількість таких от храмів. Він був побудований вже досить давно, ще в 19 столітті, але насправді саму відвідувальну частину цього храму вважають оцю ступу, що є перед нами, ступа Чиді.
загалом, чому вона саме така стала популярна, і построєна вона не так вже й давно, в 2001 році. Президент Шрі-Ланки на день народження короля Рами 9, там на якийсь його 74-й рік народження, подарив йому частинку праху Будди, і за рахунок цього, щоб тут десь її зберігати, була построєна дана ступа. І по ідеї ми зможемо піднятися зараз туди наверх і подивитися саме на цей прах цього Будди. До речі, так як будь-який інший храм, при вході обов'язково потрібно роззуватися. Будь ласка, поважайте культуру інших людей. В самому храмі ми можемо бачити теж велику кількість Будд. Статуї, точніше. Так, ось ми вже на другому поверсі. До речі, по всьому храму ми можемо бачити усі візерунки. Це є, типу, такі свого роду сценки з життя Будди. Тут загалом є 3 поверхи. І, по ідеї, ми зараз піднімаємося на 3-й поверх. І тут, в принципі, має зберігатися за стеклом десь прах Будди. Також на 3-му поверсі є ось такий балкончик, така тераса. Сюди ми заходили. Ось звідси видно весь храмовий комплекс ще. І ще одне місце, яке би я вам таки рекомендував відвідати на Пхукеті, це є Олд-Таун. Тут зовсім інша така спокійніша атмосфера. Тут є безліч затишних кафешок, тут є цікаві будиночки, тут є такі шоп-хауси. До речі, особливість цих таких шоп-хаусів є така, що оце, як правило, одна будівля, вона відноситься, наприклад, до однієї сім'ї, яка внизу має магазин, якому продають, а зверху вони на другому поверсі живуть. І ще один такий цікавий нюанс, зверніть увагу, наскільки оці всі магазинчики, вони вузькі. Тобто, колись данину податок на нерухомість в Азії був такий, що ти платиш не за кількість квадратних метрів і не за кількість поверхів, яка в тебе побудована, а за, власне, ширину фасаду. Тобто, чим ширший фасад, тим більший податок на нерухомість. То, в принципі, а ще тут можна зустріти велику кількість китайських магазинчиків з китайськими всякими народними штуками і так далі. Це теж має свою історію тут. Тому що в давнину, та й зараз Пхукет, в принципі, він славиться своїми олов'яними рудниками. І сюди приїжджали тисячі китайців на заробітки колись. Тобто, представте собі, китайці приїжджали в Таїланд на заробітки. І коли вони сюди приїжджали, вони тут заводили сім'ї, і таким чином вони тут і оставалися потім на майбутнє жити, і поступово витіснили звідси таких морських циган і заполонили це місце. Також тут є ось така можна сказати, фотозона.
Хоча це насправді відноситься до кафе, якихось є там, але сюди люди вистроюються в чергу лише для того, щоб зробити гарну фотографію в інстаграм. А ще прогулюючись цим місцем, я вперше взяв попробувати якийсь такий bubble tea, тайський чай. Що це собою являє? Це є чай з молоком. Солодкий зроблять рівно настільки, скільки ви попросите, там є прямо по процентах було написано. Може я просто в таку специфічну кафешку попав, але весь прикол в тому, що там всередині є якісь такі жилейки, ти п'єш чай з жилейками. Досить дивний досвід, але цікаве, мені сподобалося. До речі, на рахунок Олтауну, якщо маєте можливість відвідати Пхукет Олтаун в неділю, то в неділю тут відкривається цікавий найт-маркет. Він буде там, по-моєму, з 16 до 11 ночі. І там можна придбати безліч всяких прикольних штук. Ну і виходячи з Олтауну, який є зараз позаду мене, ви пройдетеся і натрапите на статую Золотого дракона. Ця статуя Золотого дракона була подарована Пхукету у 2006 році підприємцям з Гонконгу. І ця статуя несе назву, як одна з назв Пхукета «Морський дракон». Ну а за цією статуєю далі знаходиться один з найменших парків Пхукету. Цей парк був також подарований королеві Сікріт на честь її 72-го року народження. Це ще було у 2004 році. Ну і звичайно, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Не забувайте пильнувати за каналом, того що в майбутньому нас чекає безліч різних морських екскурсій і буде багато крутих пляжів і прекрасних видів. Тож до зустрічі в наступному відео. Всім пока!